Ні карантину, батькам робота, дітям освіта, ні закриттю малого та середнього бізнесу, збережіть ФОП, ні дистанційному навчанню дітей. З такими гаслами вийшли жителі міста Чоп на мирну акцію протесту до міської ради. Виступаю від батьків і садочків, і шкіл. Ситуація така, що нас з 14.09 віднесли до червоної зони і зробили посилення карантину. Ми би хотіли, щоб вони надали зараз, на даний момент, правдиву інформацію щодо захворюваності в місті Чоп. І ми хочемо, щоб відновили нам, звичайно, садки і школи, щоб діти могли навчатися, як це прописано в Конституції України. Я мама трьох дітей, я працюю на залізниці, на електроподстанції. У мене дитині молодші 5 років. Тобто зараз, звичайно, так виходить, що я маю її брати з собою на роботу. А так як я працюю на підстанції, там досить небезпечно і взагалі не можна перебувати нікому, хто не має доступу. У мене така ситуація, що я або маю зараз брати відпуск за свій рахунок, або звільнятися. Закривають школи, закривають ФОП, закривають дитячі садочки. При цьому повністю, я рахую, паралізовують наше місто. Від влади ми вимагаємо реакції на цю ситуацію, тому що ситуація складна. Ми розуміємо, що карантин є, ніхто його не відміняв, він є і буде, і довго буде. Але ми думаємо, що можна просто обмежити норми карантину і дозволити як працювати ФОПам, так і ходити діткам в школу, в садочок. Чиновники відреагували миттєво, скликали позачергову сесію, міської ради зібрали депутатів, аби кворум, а засідання провели просто неба за присутності громади. Звернення до Верховної Ради України озвучили присутнім. Далі пряма мова. З вимогою виключити місто Чоп Закарпатської області з червоної зони карантинних обмежень. Друге, відновити роботу з 15 вересня роботу міських закладів освіти, культури і спорту відповідно до вимог помаранчевої зони карантинних обмежень. Пункт 3 буде відновити роботу закладів торгівлі, громадського харчування та побутового обслуговування відповідно до вимог помаранчевої зони карантинних обмежень. Пункт 4 відновити роботу підприємств приміського та міжміського транспортного сполучення відповідно до вимог помаранчої зони карантинних обмежень, рекомендувати органам Національної поліції утримуватися від дій щодо притягнення до відповідальності суб'єктів господарювання, які зазначені в цьому рішенні. І пункт 6 буде відповідальність за виконання рішення покласти на Чопського міського голову Валерія Самардака. Рішення таке, яке вимагала Чопська громада. Будемо звертатися до всіх органів, які перераховані там.